Музей Бойківщина перед Великоднем проводить традиційні майстер-класи з писанкарства. Ми ними займаємося вже з 14 квітня. Щодня у нас по два майстер-класи. І ми дуже радіємо, тому що зараз, в цей час, коли дуже багато гостей в місті, ми можемо навчити традиції і показати традиції, власне, гостям із східних областей України. Ми раді, що приймали і харків'ян, і сумчан, з Київщини, з Запоріжжя і з багато інших областей нашої України. Дуже раді, що писанкарство, власне, наша така давня традиція, викликає ажіотаж. Ми не встигаємо приймати людей зі сходу, ми не встигаємо приймати людей з міста, тому продовжимо навіть після Великодня знову майстер-класи, тому вже з вівторка, 26 квітня, записуйтесь на додаткові майстер-класи. Також ми запрошуємо всіх долинян та гостей міста прийти до музею на виставку-продаж писанок, які були розписані професійно викладачами будинку дитячої та юнацької творчості. Писанок залишилося дуже мало, вони красиві і прикрашатимуть ваш будинок багато років, тому що вони видуті і зберігатимуться дуже довго. Всі вилучені кошти з продажу виставки підуть на Збройні Сили України.